Вітаємо вас, шановні телеглядачі та шановні гості у студії. Продовжуємо знайомити вас із проблемами, які заважають розвиватися економіці України. Сьогоднішній випуск програми «Бізнес та влада» присвячений питанням, що стосуються як економіки України, так і здоров'я кожного українця. Компанії-учасники ринку все частіше повідомляють про збільшення кількості інтернет-сайтів, через які продаються фальсифіковані медичні засоби. Вартість вилучених партій контрабандних препаратів може сягати до 1 мільйона гривень. Не кращі справи йдуть із фальсифікатом. Кількість підроблених препаратів за різними оцінками становить від 10 до 40% фармацевтичного ринку в Україні. Проте проблема фальсифікованих ліків широко поширена не лише в Україні, а й в інших країнах. За деякими оцінками, обсяг тіньового фармацевтичного ринку є третім за прибутковістю в світі. Проте все ж таки в країнах Західної Європи обсяг фальсифікованих ліків становить лише 5-8%. За оцінками фахівців і експертів, така ситуація в Україні пов'язана із недостатнім законодавчим регулюванням і з відсутністю спеціальних органів, які могли б врегулювати цю проблему, так і з незалученням фахівців до обговорення таких важливих проблем. Сьогодні про все це говоримо з учасниками нашої студії. Сьогодні з нами Дмитро Олешко, партнер компанії «Правовий альянс», Олександр Комаріда, генеральний директор фармацевтичного директорату Міністерства охорони здоров'я України, Руслан Світлий, генеральний директор комунального підприємства «Фармація», Андрій Безносенко, головний лікар Національного інституту раку, Володимир Руденко, доктор фармацевтичних наук, професор, директор Аптечної професійної асоціації України, член Української ради бізнесу, і Ігорем Крячком, директором компанії Proxima Research International. Дякуємо гостям, що сьогодні знайшли час і доєдналися до нашої дискусії. У мене перше питання до пана Олександра. Як ми знаємо, в Україні діє програма «Доступні ліки». Вона діє вже майже 2 роки. Спочатку цією програмою опікувалося Міністерство охорони здоров'я, а з 1 квітня 2019 року програма ця передана в адміністрування Національній службі здоров'я України. Розкажіть нам більш детальніше, що це за програма, навіщо вона призначена і які зміни в функціонуванні програми, які зміни для учасників ринку відбудуться у 2019 році в зв'язку із передачею адміністрування від Міністерства охорони здоров'я до Національної служби здоров'я. Будь ласка. Програма «Доступні ліки» – це програма відшкодування вартості лікарських засобів або програма реімбурсації. Програма діє в Україні. Колечка, ми зараз попросимо режисера нам вивести на екран, щоб наші глядачі теж могли подивитися, що це за програма. Дякую. І ви можете теж коментувати. Будь ласка. Програма, яка діє в Україні з 1 квітня 2017 року, тобто вже більше 2 років. Програма в цілому дуже успішна і дуже позитивно сприймається як і пацієнтами, так і аптечними закладами, тому що коли програма в 2017 році стартувала, то можна сказати, що це було дуже ризиковано, і міністерство і уряд стартували навіть не з нульової планки, а з мінусової, тому що були спроби до цього робити подібні програми відшкодування в попередні роки. І вони, на жаль, не увінчалися успіхом, тому що з аптечними закладами не було розраховано, виникали якісь борги. І коли ми запускали цю програму більш ніж 2 роки тому, програму саме «Доступні ліки», то з боку профільної спільноти аптечної було дуже багато побоювань, що це знову якийсь там муляж програми, знову влада намагається популістично щось зробити, знову аптеки вкладуть свої гроші в лікарські засоби і нічого не отримують. Хочу трошки пояснити, в чому тут основний принцип. Аптека якби кредитує державу, вона за власні кошти купляє лікарські засоби у дистриб'ютора, вона їх продає і тільки через певний час вона отримує вже від держави вартість лікарських засобів. Так, це вартість зі своєю націнкою, яка чітко встановлена, це 15% за цією програмою. Але чому аптеки побоювались? Тому що мова йшла навіть не про ці 15% раніше, коли виникала заборгованість перед аптеками, а мова йшла про те, що аптека свої гроші вклала в лікарський засіб, його відпустила на пільгових умовах пацієнту, а з аптекою не розрахувалась. Взагалі? Були випадки раніше, коли з аптеками не розрахувались. Тому
аптечні мережі, аптечний бізнес весь він дуже з обережністю зустрічав цю програму. І однією з основних умов, яка була, і однією з основних пропозицій, яка була від міністерства до уряду, це те, що участь у програмі буде виключно на добровільних засадах. Тобто були різні варіанти, були різні думки. Хтось хотів зробити обов'язковою участь усіх аптек в даній програмі урядовій, але ми відстояли позицію, що це повинно бути на добровільних засадах. І як покаже практика вже, як показує більш ніж 2-річна практика, кількість аптек постійно зростала, і довіра фармацевтичного бізнесу до влади збільшувалась, тому кількість аптек росла, зростала кількість пацієнтів, які користувалися і користуються програмою. Тому можна говорити про значний успіх цієї програми. Можна я вас запитаю? Там нам показували карту. Це кількість, це аптечні установи, через які можна придбати ліки, які є учасниками програми. І це цифра, скільки їх зараз є, правильно я розумію? Так, абсолютно вірно. Це ми бачимо, що це 6179 аптек. Але це аптеки не всі беруть зараз. Ви сказали, що вони на добровільних засадах, хто хоче долучитися, тут так? Трошки змінилася система з 1 квітня, коли програма перейшла під адміністрування Національної служби здоров'я України, то тут вже використовуються виключно електронні механізми. Тобто ми в режимі реального часу можемо бачити всі аптечні заклади, і різним кольором підсвічуються ті аптеки, які мають можливість відпускати лікарські засоби, і ті, які не просто мають, а ті вже, які відпускали лікарські засоби. Це жовтий, синій, різниця в цьому, так? Так. Тобто, за нашими даними і за даними офіційного сайту, близько половини аптек вже здійснювали відпуск лікарських засобів за цією програмою. Інша половина із цих, там більше ніж 6 тисяч, вона підключена до системи, має договір з НСЗУ, але ще не відпускала лікарські засоби. Чому так? Я, на жаль, не можу сказати, але я думаю, що тут якісь технічні питання, і з часом кількість аптек постійно збільшується. Саме тих аптек, які вже і мають договір з Національною службою здоров'я, і ті, які відпускають лікарські засоби. По даним офіційним Міністерства охорони здоров'я, було більше, майже 6 тисяч аптек приблизно на момент передачі програми до Національної служби здоров'я. Але тоді все було в паперовому вигляді, тоді все було по-іншому. Зараз використовується виключно електронний рецепт. Тобто пацієнт з хронічною хворобою, тут у нас 3 нозології, це серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма і цукровий діабет, не цукровий діабет, або діабет другого типу. Вони звертаються до свого сімейного лікаря, який в системі електронного здоров'я виписує електронний рецепт. Пацієнту на мобільний телефон приходить код. З цим кодом пацієнт йде до аптеки і отримує рецепт за програмою «Доступні ліки». І, звичайно, потрібен певний час для того, щоб, так сказати, щоб процедура налагодилась. Тому що завжди перехід від одного до іншого, він такий достатньо важкий. А враховуючи, що на момент переходу близько 8 мільйонів пацієнтів вже скористалися цією програмою, і вона діяла якраз рівно 2 роки, відбувалося все в паперовому вигляді. Все це в паперовому, тобто в електронний вигляд, і воно перейшло тільки з 1 квітня 19-го? Так, тільки з 1 квітня 19-го, зовсім нещодавно. І ми на постійному зв'язку з нашою профільною спільнотою, які нам вказують на певні якісь негаразди з цією програмою, але ми їх намагаємося як можна швидше вирішити. І надіємось на те, що вже на осінь ми вийдемо на дуже гарну динаміку використання цих лікарських засобів, в тому числі і виписування, і відпуску. І, якщо можна так сказати, то вже наздоженемо до електронний рівень. До електронний рівень. Дякую, пане Олександре. І, як я розумію, через ці аптеки, які є учасниками програми, неможливо якісь фальсифіковані ліки продати чи отримати пацієнту? Тобто всі вони мають... Дивіться, процес відбору лікарських засобів до урядової програми «Доступні ліки» достатньо простий і відкритий. Тобто фірми-виробники, вони подають заявку, в якій там, окрім ціни, є ще гарантована кількість, яку вони за цією ціною зобов'язуються забезпечити. Тому всі ліки аптека отримує або від дистриб'юторів, або напряму від виробника, якщо, скажімо, це український виробник. І якщо аптека має, наприклад, з ним якийсь прямий контракт. І
Основною, якщо говорити так, причиною фальсифікованих лікарських засобів є зовсім не аптека у великому ланцюгу постачання. Тому в нас дуже часто плутають це і всіх якби собак хочуть повісити на аптечні заклади, а мені здається, це зовсім неправильно. Дякую, Олександре. Про ці проблеми ми трішки пізніше поговоримо. Зараз в мене питання до пана Руслана. От ви, ваша компанія, як учасник, є учасником програми, правильно, так? Да. І поділіться, як ви як учасник програми оцінюєте. Ви брали участь в цій програмі і раніше, і до? З першого дня. З першого дня цієї програми. Тобто ви можете порівняти і попередній досвід, і зараз, як він в електронній системі, і розповісти, що є хорошого, що змінилося, що, як ви в цілому оцінюєте? Як це покращує? Да. Уже як ветеран, правильно пан Ігор говорить. Там, наскільки я розумію, так, працювали раніше щось подібне, це програма гіпертонії, підпускалися ліки, але аптекам були трошки зручніші умови, аптека навіть могла чекати сплати свого боргу. І багато так і не отримали, але більшість аптек все ж таки отримали свої кошти. Потім, там було, якщо я пам'ятаю, 25%, так? Десь 25% була націнка, і середній чек був там приблизно, як на наші гроші зараз, це десь гривень 200. Тобто був сенс. Зараз ми маємо картину, другу зовсім. Людина, коли цей проект почався в паперовому вигляді, рецепти, десь через місяця-півтора люди звикли, провізора звикли, і спочатку вони 15 хвилин відпускали рецепт, потім це пішло десь 5-6 хвилин рецепт. Але націнка, вона досить умовна, там 9 чи 8 гривень з одного рецепта. Це любий комерсант вам скаже, що це не є прибуток взагалі для аптеки, це соціальне навантаження. Да, держава радіє, що так все прекрасно, люди радіють, що прекрасно, але оператори, на яких цю функцію поклали, ні один оператор вам не скаже, що це вигідно для нього. Не один. Потім, коли перейшли в електронні рецепти, я впевнений, що нам потрібно переходити в електронні рецепти. До речі, і паперові зараз приносять рецепти з друкованим кодом. Вони приймаються. Бо відстояти півдня чергу до лікаря, потім ще відстояти чергу до аптеки, я особисто в нашій аптеці нічого не купую, бо я не можу. От я стою в черзі з грошами на 1500 гривень, які я маю готівкою віддати провізору, аптечній мережі. Я чекаю на бабусю з 3, от у мене був десь кілька днів назад, 3 рецепта. Це відпуск хвилин 40. І аптека на цьому заробить десь 28 гривень. То не так вже вигідно. А я з 1500 біжу до сусіда і купую там. Я принципово хотів відстояти, але в мене не вийшло, бо я бачу, у мене там 3 аптеки поруч, і я змушений був іти в іншу аптеку нести свої гроші. Тут і зараз. Не довгі, а короткі. І дуже незручно, я буду говорити з позиції аптеки, а не з позиції пацієнта. Дуже незручно, що недавно ми бачили заяву, що ми зараз будемо змушувати аптечні пункти при муніципальних лікарнях. При муніципальних закладах будемо змушувати обов'язково приймати участь в цій програмі. Не забувайте, люди, які це кажуть, вони, мабуть, не розуміють, що в муніципальних закладах є аптечні пункти, там, де одне віконце. Я не зможу відпускати ті ліки. Тобто мені потрібно тоді надати якісь преференції, сказати, щоб я не платив орендну плату, щоб я доплачувати моїм провізорам ці кошти. Потім ми говоримо, що вони всі убігають, тікають там по Польщам, бо вони не отримують нічого, вони копійки отримують. І я не брав участь в цій програмі взагалі. Мені було б зручніше закритися і не працювати там взагалі. Одне віконце. Да. А зараз для вас, як для комунального підприємства, це обов'язкова участь чи добровільна? Є там якісь відмінності? Це добровільна участь. Взагалі, мій колега говорив, що це, і я його підтримую, це участь добровільна, і вона повинна бути добровільна. Але потрібно такі передумови зробити, щоб аптеки всі вистраювалися в чергу для того, щоб приймати участь в цій програмі. 6 тисяч аптек – це не кількість для України. Тим паче половина з них працює, 3 працює тисячі. Да? Це навіть не місто Київ.
Це 5 районів міста Києва. Це ми маємо 4 тисячі, да, аптек у нас в Києві зараз? 1,5. Да, Ми знаємо, пане Ігорі, є статистика по ринку. Два міста фактично, так, от покривають всю територію України. Ну, фактично, за даними Держказначейства, в паперовому вигляді працювало трохи більше 2000 аптечних закладів. Вони повністю обслуговували програму в попередній моделі. Да? Новітня модель має ряд суттєвих переваг. Ну, по-перше, це вже казали, введення електронного рецепту, який би дозволяв більш зручності зробити пацієнта. І пришвидшити, по ідеї, Пришвидшити, да, і результати наявні. Більше 6 тисяч аптечних закладів приєдналися, і ви виказали добру волю для того, щоб вони надавали цю соціальну функцію, бо я цілком згоден з Русланом, бізнесу там немає. Прибутку там немає. Фактично підприємства вкладаються в реалізацію державної програми задля того, щоб виконувати цю соціальну функцію. Тобто це як соціальний проєкт, можна сказати. І ще хочу додати. Дуже незручний той факт, що для того, щоб аптеки працювали в цій програмі, ми повинні сплачувати фірмам-посередникам кошти ще. Ну, тут виникає ряд бар'єрів, які з одного боку носять технічний характер, технічні бар'єри, з іншого боку існують організаційні. Да? Почнемо, мабуть, з другого. Да? На жаль, на старті цієї програми, не 2 роки по тому, не зараз, ні в тому, що планується, не передбачені стимулюючі заходи для тих підприємств, які приймають участь у цьому проєкті. Сплата так званої медичної послуги, те, що проводиться в рамках реформи системи охорони здоров'я, передбачена. За кожного обслугованого пацієнта там лікарня отримує свої гроші, а за те, що аптека приймає участь в цій програмі, держава не витрачає на це жодної копійки. В усіх країнах побудовано дещо по-іншому. Там є встановлена платня за надання фармацевтичної послуги. І на сьогоднішній день це питання, на жаль, відкрите. Вже 2 роки минуло, 2 роки обіцянок, які поки що не вилилися. І ну, я розумію, що ті люди, які працюють, там 2-3 тисячі аптечних закладів, вони виконують свою соціальну місію за власний рахунок. Тобто вони чекають, спонсорують розвиток сегменту як такого, бачачи майбутнє в тому, що так повинні бути електронні рецепти. Але це дуже просто зробити. Да? Ну, я особисто звертався до НСЗУ з пропозицією, давайте там на цих рецептах зробимо якісь там штрих-коди. Ви не можете, там є технічні бар'єри, давайте залучиться бізнес, він готовий на сьогодні це зробити пацієнт-центричним, поставити пацієнта, щоб це був сервіс якийсь спрямований для пацієнта, щоб він міг там легко там сканером визначитись, що ж таки йому призначив лікар, щоб не треба було втрачати ті години роботи провізора. Ну, наприклад, в цьому. Там є 3 окремих, Ігор, я перепрошую. Там є 3 чи 4 окремих операції, які повинен зробити провізор окремих. Він повинен, людина прийшла з рецептом як механізм, да? Провізор зайшов по тому коду, подивився, що так, підтвердження рецепта є. Тобто потім людина визначається, що їй там потрібно. Провізор йде в нашу програму, в аптечну програму, консультує пацієнта, потім виходить з нашої програми, потім заходить в програму тієї компанії, заходить в програму НСЗУ знову, потім заходить в програму тієї компанії, з якою ми змушені працювати за там зараз вже 1 чи 1,5 чи 2% від товарообігу, яка дає нам доступ для того, щоб закрити цей рецепт. Бо якщо ми туди не зайдемо, то цей рецепт не буде закритий. І тоді ми не отримаємо свої кошти. Тобто на це витрачається дуже багато часу. Тобто існує дійсно дуже велика кількість технічних бар'єрів. Ми розуміємо, звідки зростають ноги. Да? Це все робиться фактично сьогодні не на
пацієнта спрямований сервіс, а на ті гранти, які отримує відповідні установи, і вони відчиталися перед грантодавцями, да, про те, що це зроблено. То є такий сервіс. Да? Тому є дуже гарна напрямок, дуже гарна складова, тому що ми рухаємося до системи електронного здоров'я, і це надважливо, це там за 27 років, мабуть, перший такий реальний крок в цьому напрямку. Але ж дуже багато залежить від сприйняття пацієнтів, від сприйняття лікарів. І ту статистику, яку на сьогодні маємо, да, фактично на старті у квітні обсяг обслугованих рецептів був вдвічі нижчий, ніж у квітні минулого року. 2018-го. Да. Незважаючи на те, що там була застаріла паперова модель і все А таке чим це ви інше. можете пояснити? Ну, знову ж таки, Цими всіми технічними дуже питаннями? стиснуті сроки і без таких загальновизнаних процедур, як там проведення пілотних проєктів, як відкладка системи в тестовому режимі, все робиться з колес. І все робиться на вчора. Да? Створюється нормативна база, проводяться розрахунки, надається технічне забезпечення, залучається бізнес як інвестор. Це фактично державно-приватне партнерство, реалізоване не на словах, а на ділі, але ж це все не носить ознаки партнерства. Да? В цьому випадку хтось біжить, наздоганяє, хтось вкладає свої кошти і не отримує навзаєм навіть поваги, навіть до тих пропозицій, які на сьогодні надаються з боку професійної спільноти, немає часу. І я дуже розумію, коли все відбувається там 10-20% вкомплектованість штату в регулюючих, контролюючих органах. Там теж відбуваються організаційні зміни, і ось у цьому ставлені сторони повинні друг друга слухати, дослуховуватись, да, і ті поради, які можуть надавати професійна Пан Олександр сказав, що залучили. А я ще хочу запитати, перепрошую, у пана Руслана, скажіть, чи є на зараз заборгованість, і чи наскільки, як довго була у вас заборгованість за ці 2 роки, що ви користувались, були учасником ще паперової, і зараз як швидко відбувається процес? Ну, коли це йшло через місцеві органи самоврядування, забороненості були. Але були вони тільки тому, що потрібно було визначити, була довга процедура. Зараз проблем немає ніяких з оплатою. Дійсно, це дуже великий плюс. І як я процитую ще раз Ігора, програми це потрібно, але потрібно дослуховуватись до операторів. Тобто потрібно зробити так, щоб всі аптеки були зацікавлені працювати в цій програмі. Чому аптеки не квапляться? Вони зареєструвалися, підписали договір з НСЗУ, але не працюють, вони чекають. Чого вони чекають? Я повторюсь, якщо до мене приходить людина, зараз багато аптек у нас, зараз конкуренція дуже велика. І маленькі аптечні мережі, вони уходять з ринку, бо це невигідно. Для того, 6 тисяч аптек, це скільки в цілому? Третина десь? 30%. Це десь 30%? Це ті, хто зареєструвався, а не ті, хто відпускає. 30% і цього дійсно, мабуть, замало. Але якщо можливо сказати вже, то я хочу... Я якраз хотіла запитати пана Володимира, як представника саме спільноти операторів, що зробити, щоб це було вигідно для операторів ринку? Аптечна професійна асоціація України, якраз яка найбільше в Україні об'єднує аптеки, аптечні мережі, дуже свідомо віднеслася до цього державного завдання, назвемо його умовно так. І як в попередній програмі, яка була 2 роки тому застартувала, так і в цій програмі, яка зараз йде під патронатом НСЗУ, велика кількість наших учасників приймає участь. І якщо ту карту подивитися, яку ви показували щойно, то якраз там є представники абсолютно у всіх регіонах, учасники нашої асоціації. Але хотів би сказати, що дійсно програма надзвичайно потрібна. Це є як один із таких стартапів майбутньої страхової медицини, тому що програма реімбурсації, вона є одною з складових у всьому світі, коли пацієнт йде до лікаря, лікар його лікує, призначає як один із способів вилікуватись лікарські засоби, тому що є і інші методи, як лікуватися.
І якраз програма реімбурсації заміщення частини коштів або повністю відшкодування лікарських засобів, вартості лікарських засобів у багатьох країнах працює, і це є складовою страхової медицини. У нас поки що страхової медицини немає, але я думаю, що представник Міністерства охорони здоров'я підтвердить, що ми, мабуть, до цього йдемо, і це буде впроваджено найближчим часом, коли буде на те політична воля нашої держави. І хочу сказати, що дійсно проєкт стартував трошечки в сирому, назвемо його так, умовно вигляді, тому що не було. Ми зверталися і до НСЗУ, ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я з пропозицією зробити такий пілотний проєкт на 1-2 територіях, щоб відпрацювати систему роботи електронного рецепту. Тому що це дійсно надзвичайно потрібна, сучасна, але нова система спілкування лікар-пацієнт-аптека. І якраз тут Міністерство НСЗУ не дослухалось і пустили зразу це все діло, як кажуть, з коліс. І принцип прийшов, побачив, переміг, на жаль, не спрацював. Маємо те, що маємо. Тому сьогодні дійсно є проблема велика, і це черги. Є проблема в тому, що не працюють так, як потрібно наші IT-компанії, які сьогодні визначили НСЗУ, які сьогодні мали би забезпечувати належний сервіс між аптекою, лікарем і НСЗУ. Сьогодні це не працює належним чином. Це і проблеми отримання цифрового підпису електронного, тому що в багатьох регіонах це не так просто проходить. Це не так просто проходить там, де поганий інтернет-зв'язок, тому що в багатьох сільських аптеках складно працювати з електронним рецептом. І тому ми також пропонували, що можливо на якийсь перехідний період, чи, наприклад, там протягом квартала, чи до 1 січня цього року, не цього року, до кінця цього року, до 1 січня слідуючого року, зробити пілотний проект такий, щоб могло бути в обіході 2 види рецепту, то, що казав Ігор, і електронний, і паперовий, щоб пацієнт, який сьогодні, а це переважно люди старшого віку, які сьогодні умовно дружать з сучасними гаджетами, і їм сьогодні складно розібратися в тих 16 цифрах, які приходять. І саме головне, що з тої сторони прилавка, де стоять наші провізора і фармацевти, там теж не всі молоді люди і також не працюють як айтішники. Вони дійсно повинні розібратися, вони повинні ввести цей 16-значний код. І не ввели, або ввели з помилкою. І тоді програма зависає, умовно. Називаємо це, але так воно є. Це ж якщо з людьми, то це завжди може бути такі помилки. Люди починають психувати, починається в деяких аптеках чуть ли до страйків не доходило. Пацієнти, то, що казав Руслан, дійсно, ті, які прийшли з коштами, розвертаються і уходять, і аптека на цьому втрачає. Аптеки свідомі, що потрібно забезпечити людей лікарськими засобами. Вони хочуть це робити. І чому сьогодні частина аптек зареєструвалася в НСЗУ, але не приймає участі, тому що вони сьогодні стурбовані тим, що програма не працює належним чином. Вона не працює, вона не відлагоджена. Вже пройшло 2 місяці, але багато дитячих хвороб, про які ми говорили і на конференціях, і безпосередньо Міністерство охорони здоров'я, і НСЗУ писали, і багатьом іншим структурам, і в Кабінет міністру Гройсману ми писали. Він сьогодні заявляє, що треба всіх заставити робити, але наразі треба все-таки дослухатися до тих учасників, які вже приймають участь, і зробити кроки назустріч. Не тільки назустріч людям, а й назустріч учасникам програми. Тоді ми зможемо нормально, чітко запрацювати, і якраз тоді ота частина буде не 6 тисяч аптек, а можливо буде завтра і 9, і 12, і всі будуть приймати участь. Але якщо вони будуть знати, що програма чітко працює. Люди дійсно стурбовані тим, що є багато проблем. Проблем немає сьогодні дійсно в розрахунках. Ті аптеки, які приймають участь, це позитив, і це вперше, що дійсно розрахунки йдуть чітко відповідно поданих реєстрів. Але, знову ж питання, коли працювала програма і здавали попередньо, до 1 квітня, і здавали на паперових носіях все, то розрахунки проходили в 2 рази швидше, ніж проходять час, коли все йде в електронному вигляді. Я не кажу, що це зовсім погано, воно йде вчасно, але чомусь 2 рази довше. І таким чином також, так як зависає програма, сьогодні, якщо раніше в паперовому вигляді обслуговувано одного рецепта було десь біля 5 хвилин, не більше, до 5 хвилин, скажімо так, то сьогодні від 5, 10 і 15. Якщо більше 15 хвилин один рецепт не змогли закрити, скажімо, це умовно так. Руслан говорить, що він тоді йде в сусідню. Програма автономно зависає, і потрібно все по-новому робити. І за чого в нас є проблеми? Тому
велике прохання до Міністерства охорони здоров'я, як все-таки до основного нашого органу, який сьогодні, в тому числі, якому підпорядкований НСЗУ, тому що НСЗУ підпорядкований міністру охорони здоров'я, дослухатися і якнайшвидше все-таки зробити ті кроки на зустріч якраз учасникам, не тільки людям. Людям ми робимо всі на зустрічі, люди отримують вже лікарські засоби, але ми могли б їх отримати більше, якісніше, ефективніше, і це би було б дійсно на користь всім учасникам цього процесу. Колеги, я от зрозумів, що тут є широкий загал, який може дякую. чути, Ще да? секундочку, І це дуже ми важливо до цього повернемося. визначити з параметрами. Що ми обговорюємо? Да? Ми маємо фармацевтичний ринок, який в цьому році сягне майже там 90 мільярдів гривень. Да? Ми маємо частку держави, яка приймає в цьому участь, і вона не набагато перевищує 11% від цієї суми. Да? Тобто, це участь держави. Вона, дуже мала. Я не знаю, там шукав слово таке найм'якше. Да? Вона мізерна. Да? Якщо ми кажемо про наших сусідів, то там від 40 до 80% частка держави. Ви сказали 11%, 1,1%. Ні, я кажу про частку держави взагалі. Колеги, секундочку. У нас, мені говорить режисер, у нас є пан Володимир Бугайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації, на зв'язку з нами. Він може нам розповісти про свій власний досвід, як це, ми зараз з вами обговорюємо це на центральному більш рівні, пане Володимире. Поділіться з нами ваш досвід участі, ваша оцінка, так мовити, з місця, з регіонів. Можливо, є якісь особливості, що ви бачите зі своєї сторони? Доброго вечора. Доброго вечора. Я хотів би просто відмітити те, що програма «Доступні ліки» для нас, сьогодні для регіонів, якщо провести такий невеличкий аналіз, від того часу, коли стартувала програма, ми виписали більше як 1,5 мільйона рецептів. Це говорить про те, що 1,5 мільйона жителів нашої області сьогодні активно почали приймали участь саме в програмі «Доступні ліки». Крім цього, якщо аналізувати статистику, у нас більше 600 тисяч населення, якщо область 1 100 000, то більше як половина населення сьогодні потребувало саме по серцево-судинних захворюваннях, якраз медичних препаратів. У нас на сьогоднішній день з 1 квітня вже ми 100 тисяч електронних рецептів виписали. Що саме відбулося? Значить, перше, це те, що сьогодні зовсім інакше відставлення пацієнта до сімейного лікаря. Тому що сьогодні пацієнт розуміє, йому не треба йти в аптеку, а йому треба йти до кваліфікованого лікаря, який може йому призначити препарат, який він може отримати безкоштовно в аптечній мережі. Крім цього, ми зрозуміли, що і побачили, що аптечні заклади також активно почали включатися в цю програму. Змінилося відношення сьогодні пацієнта до сімейного лікаря і сімейного лікаря до пацієнта. Відповідно від реформи саме первинної допомоги. Це також дуже важливо. Ми проаналізували виклики, виїзди швидкої допомоги буквально за 2018 рік. Ми відмітили різке зменшення кількості виїздів і викликів з приводу хронічних серцево-судинних захворювань, з приводу гіпертонічних кризів. Майже втричі зменшилася кількість інсультів. Якщо у нас за 2018 рік попередній 17 рік ми аналізували, 17 рік у нас було майже 980 інфарктів, то у нас зменшилося на третину фактично. Другий момент – це тільки серцево-судинні. Якщо взяти бронхіальна астма, зменшилося більше як наполовину викликів карет швидкої допомоги саме по тих напрямках. По цукровому діабету другого типу, якщо я ще пам'ятаю, попередні роки, це 2000-ні роки, це була проблема взагалі отримати таке лікування, то сьогодні взагалі знімається питання щодо забезпечення таких хворих саме такими препаратами. Тому, реально, ми сьогодні бачимо досить потужні зміни, які сьогодні для нас характерні для тих змін, які сьогодні є в Європі. Тому все це досить позитивно, і якщо сьогодні запитати любого пацієнта,
чи це нормально? Він каже, слухайте, звичайно, що це нормально. Якщо мені не підходить той чи інший препарат, я можу доплатити і можу, скажімо так, отримати відповідно ті препарати, які мені необхідні. Крім цього, для нас це, ну, скажімо так, я сьогодні слухаю пацієнтів, а це якраз, якщо взяти серцево-судинні захворювання, це якраз люди похилого віку, то ми можемо сказати про те, що дає можливість сьогодні людям, які малозабезпечені, отримувати нормальне лікування. Тобто аналіз виїздів швидкої допомоги, сьогодні аналіз викликів сімейних лікарів, відвідування сімейних лікарів з приводу цього, ми побачили реальні зміни. Тобто за тих останніх, буквально за 2 роки, це дуже позитивні зміни саме в напрямку профілактики отих захворювань, які спричинили травматизм і сфері нашого населення. Дякую. Дякуємо, пане Володимире. А скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи впровадження такої програми може якби зменшувати ймовірність того, що люди куплять не якісні ліки, фальсифіковані ліки? А якщо розширювати цю програму, то вони будуть забезпечені більш якісними ліками і зменшиться цей обсяг тіньового обігу ліків? Ну, звичайно, так. Єдине, що, дивіться, ми ж, я думаю, що всі ми були за кордоном. Я, наприклад, недавно був в Німеччині і Польща, в країнах Європи. Я не бачив взагалі черг в аптеках. В нас, на превеликий жаль, сьогодні наші фармацевти лікують. Ми бачимо, що я інколи заходжу в аптеку і бачу, що фармацевт призначає лікування. Хоча за останній рік радикально змінилася ситуація. Тому що, знову ж, пацієнт йде до лікаря. То, що сьогодні на ринку неякісні препарати, є базові моделі, які входять в національний реєстр. Тобто це перевірені препарати. І пацієнту пропонується оця базова модель, і далі він має право прийняти рішення. Чи він хоче закупити, чи доплатити і взяти цей препарат, який він колись приймав, і він вважає, що він саме якраз йому допоможе. Іншої фірми там, чи іншого виробника. Тому якраз це якраз основна, це базова модель, це діюча речовина, яку пропонують, яка вже перевірена, яка сьогодні є в національному реєстрі і в нашому цьому. Дякую, пане Володимире. Дякую, що долучилися. Є у нас коментар від іншого пана Володимира. Можна? Я оцю маленьку статистичну довідку дуже влучно пролунала зараз, щоб відчулося. Да? Так ось, якщо ми кажемо загальну частку держави там трохи більше 10% у забезпеченні ліками, то окремо ця програма «Доступні ліки» – це 1% від потреб, існуючи на сьогоднішній день українських пацієнтів. Вона охоплює в грошовому виразі 1%. І вже лікарі кажуть про той позитив, який є. Важливо, щоб цей відсоток зростав там кожного року, кожного місяця, і тоді ми зможемо казати про якийсь суттєвий вплив держави на здоров'я українських людей. Тобто нам потрібно зараз... Ми обговорюємо 1% споживання ліків в Україні. От зараз. Я би хотів, а все інше, через що відбувається? Сказати по-іншому, що наш колега з Тернополя виключно акцентував увагу на програмі «Доступні ліки». Так. Якщо він мав на увазі протоколи лікування, мав на увазі весь спектр, національний перелік, який сьогодні є затверджений, то це трішечки інша система, яка не стосується програми «Доступні ліки». І щодо консультування... На жаль, поки що не стосується. На жаль, поки що, тому що хотілося б, тому що він каже, що при любих патологіях ти звернувся і отримав. Ні, тільки при певних нозологіях, які визначені сьогодні програмою «Доступні ліки», які пан Олександр вначалі казав, щоб не повторятися. Все інше потрібно йти і купляти за свої кошти, якщо сьогодні держава не фінансує. Держава фінансує тільки кожну 10-ту упаковку, назвемо це умовно так, тому що тільки що... Пане Ігор сказав, що це всього 1%. Через цю програму взагалі тільки трохи більше 1%. Тепер щодо консультування провізором чи фармацевтом, то я хотів би трошки не погодитися з колегою з Тернополя, тому що сьогодні в межах надання фармацевтичної допомоги сьогодні фах провізора чи фармацевта дозволяє консультування і якраз дозволяє рекомендацію безрецептурних лікарських засобів для деяких патологій і захворювань. Дякую, пане Володимире. Ми маємо зараз перерватися на 2 хвилинки на рекламу і повернемося до вас, продовжимо обговорювати цю тему. Дивіться, бо перегорить.